Меморіал на стінах культової споруди. Плити з іменами загиблих на Донбасі воїнів встановлять на стінах храму святого Іоанна Богослова. Відкриття планують в кінці літа. Кошти на реалізацію проєкту збирали усі небайдужі. Деталі знає Олена Варакомська. У Харкові з'явиться меморіал загиблим на Донбасі українським воїнам. Знаходитись він буде на стіні храму святого Іоанна Богослова Православної церкви України. Надзвичайно важливо для всіх нас і, безумовно, особливо для близьких, для рідних, для дружин, для чоловіків, бо є ж і жінки загиблі, для дітей і для матерів особливим чином. Найтяжчим способом це відлунює в серцях матерів. Це традиція європейського походження, там біля храмів таке буває. І ця думка, що це має бути назовні, бо якомога більше людей можуть, ідучи до храму, звернути увагу, зупинитися, відгукнутися серцем. Для мене лично, мені як-то хотілося б, щоб наші ребята були от, знаєте, от в такому місці, де от йде служба, вийшов, допустим, отець Віктор, зачитав всі от ці от всі от імена наші ребята як-то під присмотром. От вони в церкві, це храм наш, храм 1885 року, він вже такий намолений. Наталя Хомань втратила сина 5 років тому в Мар'їнці Донецької області. Він служив у складі 28-ї окремої механізованої бригади. 31-річний Антон Хомань загинув при нез'ясованих обставинах. Призвало в ВСУ, нормальний парень, спортом займався, самбіст. У Мар'їнці служив, там погиб. Ініціаторами створення меморіалу виступили волонтери Всеукраїнського об'єднання родин, зниклих безвісті та загиблих захисників України. За 2 місяці вони зібрали 120 тисяч гривень на сам проєкт та його реалізацію. Я сама не чекала, але ми, по-перше, вивісили пости в Фейсбуці. І сім'ї погибших, во-первых, сразу почали збирати якісь гроші, ви знаєте, хто скільки мог. А потім, ну, як-то ми застопорилися, і я пішла просто вже конкретно предметно к людям, просила денег, сразу дали. Виконавець проєкту Дмитро Куцевий каже, меморіал буде складатися з центральної композиції з тризубом і терновим вінком, який його оплітатиме. Меморіал буде состояти з українського каменя граніта, вот. Матеріал габро чорного цвіту. Ну вот, также в композиции будет присутствовать еще серый камень, серый гранит. 6 мемориальных плит, на которых будут нанесены фамилии и имена бойцов погибших, 270 человек. Внизу, каже виконавець проєкту, буде розміщено подіум, щоб усі охочі тут могли залишити квіти і поставити свічки в пам'ять про героїв. Відкритий меморіал планують до кінця літа. Олена Вероковська, Євген Серіков, вечірні новини.